Мої вазони – така назва нової виставки, яку презентували у бібліотеці імені Чижевського. Свої роботи, це витинанки, представила майстриня Лариса Гарбузенко. Захоплюватися народними ремеслами Лариса Гарбузенко почала ще з дитинства, а витинанкою займається вже більше 20 років. Тому на виставці майстриня представила усі свої роботи, які вона створила протягом цього часу. Найбільше композицій з традиційними для українців деревом життя, букетів та вазонів. Мої вазони – це тому, що це те, що створене моїми руками за всю мою педагогічну діяльність. Кожна жінка має в своїй оселі, в тому середовищі, де вона перебуває, створювати щось нове, цікаве. Так як чоловік має посадити дерево, то жінка має виростити декілька або багато дуже вазонів. Лариса Гарбузенко працює старшим викладачем кафедри образотворчого мистецтва університету імені Винниченка, тому своїм досвідом радо ділиться зі студентами. Останні, до речі, також презентували свої роботи. Це ті, які вже є випускниками і які досягли певних успіхів, якими дійсно можу пишатися я, може пишатися університет. І це є ті квітки, які з пуп'янків розквіли на моєму педагогічному вазоні. І в них вже можуть створювати свої школи, свої осередки і продовжувати декоративно-прикладну творчість. Одна з учениць майстрині – Вікторія Різниченко. Захоплюватися витинанкою дівчина почала ще у студентські роки. Навчаючись ще в студентські роки, вона навчила мене, і зараз я бачу по роботам, дуже гарно вчить студентів цьому виду мистецтва. І на рівні з професіоналами нічим не уступають професійним майстрам. Сама виставка «Мої вазони» експонується у відділі мистецтв бібліотеки імені Чижевського.